вистачило одного удару в обличчя, аби відправити на той світ 84-річного чоловіка. Біля одного із кафетеріїв селища міського типу Володимирець між пенсіонером та його товаришем, який на 30 років молодший, виник словесний конфлікт. За мить пенсіонер уже лежав на землі із розбитою головою. Сама подія сталася 14 жовтня. Двоє чоловіків перебували в барі селища Володимирець. Одному було, тобто потерпілому 84 роки, чоловікові, який наніс удар цьому старенькому пенсіонеру, який загинув в результаті 54 роки. Спорили вони, вийшовши з бару, про історичні події, які сталися 60 років тому. Пенсіонер упав, вдарився головою і отримав тілесні ушкодження. Це черепно-мозкова травма, струс головного мозку та забій носа. За фактом злочину слідчим відділом Кузнецовського міськвідділу міліції порушено кримінальну справу за статтею 119 Кримінального кодексу України, тобто вбивство через необережність. 51-річний житель Володимирця може загриміти за грати до 5 років. Звісно, якщо його вину доведуть у суді.